Прогноз погоди на вівторок, 17 жовтня. Схід сонця 7 година 12 хвилин, захід 18 година 2 хвилини. Місяць у Діві, 27 місячна доба. Стихійних явищ цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури – мінус 5,4 в Миколаєві був зафіксований у 1976 році, а найвищий – плюс 21 у 1993 та 2008 роках. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 17 жовтня 2017 року у Миколаєві та області увесь день утримається ясна сонячна погода, без опадів. Вітер західний від 2 до 6 метрів за секунду. Атмосферний тиск станом на 15-ту годину дня в місті сягне позначки 766 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 49%. В Миколаєві нічна температура плюс 9 градусів, а в день плюс 19 градусів. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці та Снігурівці вночі прогнозується плюс 8, плюс 12 градусів. А в день температурний стовпчик зупиниться на позначках плюс 19, плюс 21 градус.